Шановні пані та панове, радий бачити вас всіх на сьомому безпековому форумі. Хотів би з вами поділитися думкою про те, що сім років тому, коли як міністр закордонних справ України задумував проведення Київського безпекового форуму в місті Києві в Україні. Навіть не міг здогадатись, що саме в Києві і саме в Україні буде відбуватися обговорення нової системи безпеки, і саме в Україні будуть відбуватися одні з найдраматичніших подій цього століття. Найдраматичніших подій, які кажуть про те, що Безпекові форуми у нас є. Безпеки тільки світової немає. І це є правда, яка стала очевидною після подій російської інтервенції на територію України. Ми щойно бачили дуже емоційний фільм про те, як Україна. Бореться за свою свободу. Як Україна виборола свободу для своїх громадян? Але тепер Україні треба вибороти свободу у світі. На нас здійснили військову інтервенцію. Військову інтервенцію, яка розрушила ту фрагментарну систему безпеки, яка сьогодні до сьогоднішнього дня існувала. Військову інтервенцію, на якої, на жаль, в світі немає адекватної відповіді. І це ще одна правда. В першу чергу почну з того, що ті дії Російської Федерації. Які відбулись по відношенню до України є не просто порушенням норм міжнародного права, а є зухвалим міжнародним злочином. Речі треба називати своїми іменами, не дивлячись на наявність десятків договорів про братерство і партнерство. Тільки в 2014 році ми усвідомили, що таке російське братерство. Це російські танки і війська, які захопили Крим. Це російська воєнщина, яка оточила всі кордони Української держави. І це вільні протестанти, які захоплюють приміщення Служби безпеки. І вилучають сотні автоматів Калашнікова під наглядом російської агентури і з прямим фінансуванням антиукраїнських і антидержавних операцій російською владою. Виклики, які є сьогодні в Україні, пов'язані з тим. Що ми маємо низку внутрішніх проблем, яких треба вирішувати. І частина цих проблем вирішена тоді, коли українці за свою свободу, за свою країну, за своє майбутнє змістили диктатора і вибороли право керувати в своїй державі. Це неймовірно важливий крок. 103 людини віддали своє життя за майбутнє країни, і ми не маємо право знімілювати цей крок. Треба рухатись далі. І для того, щоб рухатись далі, в країні повинна бути політична консолідація. Країна повинна не просто підписувати угоди з Європейським Союзом, а виконувати ці угоди. Країна повинна пройти процес президентських виборів і продемонструвати чесні і прозорі президентські вибори, і Україна до виборів повинна чітко заявити, яка нова українська конституція буде. Дозволю собі чітко зазначити, що так склалось в українській історії, що кожен уряд чи кожен президент намагається переписати основний закон під себе. Люди стояли за зміну системи, а не за зміну обличчя. І зміна системи знаходиться в площині нових конституційних змін. Нового співвідношення повноважень між парламентом, урядом, інститутом президента і судовою гілкою влади. І передача повноважень від центральної влади на місця. Ми категорично не сприймаємо закликів щодо федералізації. А тим більше ми не сприймаємо. Коли такі заклики лунають від Міністерства закордонних справ іноземної держави, у нас також є багато порад для Російської Конституції, починаючи з збільшення повноважень російських федеральних регіонів і оканчуваю тим, що в Росії саме більша українська громада, яка теж Хочуть претендувати на второй государственный язик український. Але при цьому ми, як український уряд, сповідуємо принцип децентралізації влади, який передбачає ліквідацію адміністрацій, який передбачає передачу повноважень місцевим органам влади і виконавчим комітетам, які формуються на місцях, який передбачає Право кожної людини впливати як на центральну, так і місцеву владу, і визначати свою місцеву владу в себе в регіоні, а не в Києві. Що стосується питань зовнішньої політики і питань безпеки в цілому. Якщо хтось сподівається з наших сусідів, про те, що питання Криму буде зняти з порядку денного, то ці сподівання марні. Українська держава ніколи не визнає анексію Криму і настане той час, коли ще при нашому житті Україна відновить контроль. За українською територією, що є Автономна Республіка Крим. Ми переконані, що наші західні партнери, які надали безпрецедентну політичну підтримку Україні, будуть і надалі так же жорстко сповідувати принципи виконання. Міжнародного права і що повернення до бізнес as usual в цей раз не буде. Проковтнули Грузію. Отримали Україну. Проковтнем Україну. Ніхто не знає, де це завершиться. Це буде Афганістан 79-го року. Це буде Пража. Це буде Будапешт. Що це буде? Ми вважаємо, що нам треба розпочати надзвичайно нагальний діалог про те, яка все-таки система безпеки повинна існувати. Сумнозвісний Будапештський меморандум не дав можливості захистити Україну. І сталося так, що одна з основних країн підписантів, яка гарантувала територіальну цілісність і недоторканність українських кордонів, вона і вчинила військову агресію. Ми вітаємо те, що на Раді Безпеки ООН тільки ця країна не підтримала рішення про територіальну цілісність України. Так, сьогодні Росія ізольована. Щойно ПАРЕ прийняло рішення позбавити Росію права голосу до кінця поточного року. Так Росія ізольована. Але чи вирішує це питання української безпеки? Це створює серйозний і позитивний загальний підхід. Тільки от російські танки з Крима не їдуть і не їдуть чомусь з українських кордонів. Єдина система безпеки, яка сьогодні. Має чіткі гарантії взаємної співпраці і допомоги один одному. Це Вашингтонський договір стаття 5. У 2008 році в Бухаресті Україна і Грузія претендували на підписання МЕПу, але в силу різних обставин цього не відбулося. Сьогодні в Україні є дуже серйозний ріст настроїв щодо підтримки ідеї євроатлантичної інтеграції. Але при цьому ми як уряд чудово усвідомлюємо, що посилена співпраця з Альянсом буде означати те, що Росія знову використає цю карту. І буде намагатись колоти Україну, так як вона зараз це продовжує робити. Більше того, треба бути відвертим, навіть якщо би Україна сьогодні виявила бажання щодо вступу в Альянс, чи отримали би ми консенсус в Альянсі? Навряд. Чи. Тому сьогодні у нас немає іншого виходу. Як будувати власні Збройні сили. Не можу розкрити вам багато деталей щодо стану Збройних сил України. Але протягом останніх чотирьох років здійснювалася цілеспрямована політика щодо знищення Збройних сил Української держави, щодо знищення. Органів правопорядку і сил безпеки. І для цього у нас є чіткі докази. Але дивитися в минуле немає можливості. Треба дивитися в майбутнє. У майбутньому у нас економічні виклики, і ми усвідомлюємо, що сьогодні коштів на модернізацію Збройних сил України не вистачає. У нас проблеми сьогодні з грошима для того, щоб виплатити заробітні плати і пенсії. У нас проблема сьогодні, щоб закрити захищені статті державного бюджету України. Ми сконцентрувались, ми вивели війська, ми привели їх в бойову готовність. Ми зробили все, що ми могли зробити станом на сьогоднішній день, для того, щоб мати можливість. Зупинити військову агресію. Проте, ми звертаємось до наших західних партнерів. Нам потрібна модернізація, нам потрібна технічна і інша допомога для формування українських Збройних сил, як тих сил, які можуть захистити і Україну, і які можуть захистити і Європу. Так як питання. Конфлікту, який виник по Криму, це не питання двосторонніх стосунків між Україною і Росією. Це питання підриву глобальної системи безпеки. Ми стурбовані тим, що ще в 2007 році Росія вийшла з CFE Treaty. Це угода по контролю за звичайними озброєннями в Європі. Вже тоді почався процес підготовки до військової інтервенції. Так як світ втратив можливість контролю за звичайними озброєннями по угоді, де Росія була частиною цієї угоди. Ми звертаємось до наших міжнародних партнерів з тим, щоб сісти за стіл і напрацьовувати нову спільну модель безпеки для Європи, яка є не просто письмовим зобов'язанням, а яка є гарантією того, що більше ніколи не повториться ситуація, коли країна, яка гарантує безпеку, підписує міжнародні угоди. Була членом G8, є p 5 мембер в Раді Безпеки ООН, безпрецедентно порушує міжнародне право. Міжнародне співтовариство в цих умовах зобов'язано знайти гідну відповідь будь-якому агресору. Який вважає, що завдяки наявності, в тому числі і ядерної зброї і значної кількості армії можна переглядати кордони, захоплювати незалежні країни і фактично переглядати результати Другої світової війни? Я сьогодні був приємно, як завжди, здивований, що Російська Державна дума тепер ще вирішила переглянути розпад Радянського Союзу. Вы пригадуете, Владимир Владимирович как-то сказал о том, что самая большая трагедия прошлого столетия – это распад Советского Союза. Я бы хотел Владимиру Владимировичу ответить, что самая большая трагедия, Владимир Владимирович, будет, когда новый Советский Союз появится в этом столетии. И выстачить уже диктаторских режимов, выстачить право сильного – Світ повинен дати відповідь чітку, зрозумілу і гідну. Як нам далі будувати систему безпеки? Наостанок, що стосується України, ми маємо як країна неймовірні фінансові, політичні, економічні і мілітарні виклики. Фінансові казна розграбована. Резерви спущені центрального банку. Всі державні компанії закредитовані так, що і за 20 років важко віддати кредит. Мільярдні кошти виведені. І зараз нам з цим треба справлятися. Справимося. У нас просто іншого варіанту немає. І відповідь на ці фінансові економічні виклики: ми розпочали жорстку програму. Складних економічних реформ. Перший етап скоротити витрати і збільшити доходи. Тобто, нам треба зараз швидку таблетку, так званий pain killer, який дасть можливість застабілізувати ситуацію. Другий етап в економічних реформах це залучення інвесторів, це створення робочих місць, це диверсифікація ринків. Це вихід на європейський ринок, і ми цінуємо позицію наших європейських партнерів щодо запровадження з травня місяця в односторонньому порядку торгівельних преференцій для українських товарів. Це, звичайно, кредит МВФ і інших фінансових структур. І це поступові кроки для того, щоб відновити довіру. Ці економічні і фінансові виклики важко долати. Коли на тебе націлений ствол танка, т там 72 64 з російським прапором. Але ми вже й до цього звикли. Ці виклики важко долати, коли тільки у нас стабілізується ситуація, зразу в східних регіонах починаються так звані сепаратистські процеси, які підігріваються ззовні. І це знов лякає людей. Це підвищує курс національної грошової одиниці, люди забирають депозити, але і з цим ми також справимося. Я переконаний, що таких викликів, які є сьогодні для української держави, жодне покоління Незалежної України не мало. І я пишаюсь тим. Що на наше покоління, на кожного з нас ці виклики пали, і ми подолаємо всі ці виклики. І наші діти будуть знати, що ми зробили велику справу для них: зберегли Україну, зробили її частиною Європейського Союзу і повернули собі ті території, які належать Українській державі. Дякую за увагу і прошу вас поаплодувати моїй дружині, яка організовувала цей форум.